Наркотрафік з Еквадору у Львові викрали міжнародний канал збуту кокаїну. Правоохоронці затримали колишнього поліцейського під час обміну 3 кілограмів білого порошку. Його вартість на чорному ринку може сягати понад 600 тисяч доларів. Тобто цей брикет містить порошкоподібну речовину білого кольору. Змовниками 42-річного екс-дільничного поліції були цивільні та митники. За 1 кілограм наркотика зловмисники отримували 45 тисяч доларів США. Великі партії наркотовару дилери привозили на території нашої країни з Європи. Зловмисники продавали кокаїн брикетами і лише оптовими партіями. За збут еквадорського кокаїну уродженцю Львівщини загрожує до 12 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування, щоб встановити всі обставини та всіх осіб, причетних до наркотрафіку.